Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу. І зараз, як завжди, о цій порі новини. Для вас у студії працюють Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події п'ятниці дивіться далі. Новий антирекорд. В Україні за минулу добу зафіксували майже 13 тисяч випадків COVID-19. Найбільше з них у Житомирській, Вінницькій, Одеській, Львівській, Київській областях та столиці. На Дніпропетровщині 665 нових інфікованих. Лідером знову став Дніпро – 298 хворих. Далі Кривий Ріг, Кам'янське, Павлоград та Жовті Води. А подолали недугу ще 113 мешканців області. Про це повідомили у Департаменті охорони здоров'я облдержадміністрації. Коронавірус швидко поширюється іншими країнами. Наразі у світі зафіксовано майже 565 тисяч нових випадків корони. Усього за період пандемії захворіли понад 119 мільйонів людей та більш ніж 2,5 мільйони померли. Про це свідчать дані Worldometer. А ось імунізували від ковіду понад 38 тисяч українців. За останню добу першу дозу вакцини отримали майже 9 тисяч людей. З них 800 – мешканці Дніпропетровської області, повідомляють у МОЗ. За словами головного санітарного лікаря країни Віктора Ляшка, щеплення від COVID-19 отримають всі охочі українці вже до кінця 2021 року. Канал постачання перекрили, зброю вилучили. Поліціянти Дніпропетровщини разом з колегами із Чернігівщини затримали чоловіка, який налагодив збут боєприпасів та власноруч виготовленої зброї. Під час обшуку за місцем проживання 21-річного жителя правоохоронці вилучили перероблені стартові пістолети, патрони, складові частини до зброї та приладдя для переробки. Озброєння він продавав через інтернет, використовуючи одного з поштових перевізників. Торгівця зброєю затримали, санкції статті – позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Він придобував стартові пістолети і за допомогою підручних засобів та кустарним виробництвом перероблював канал ствола, після чого пістолет мав змогу стріляти набоями травматичної дії. Було проведено ряд оперативно-розшукових заходів, і його злочинна діяльність повністю задокументована, і протягом тижня дане кримінальне провадження буде скеровано до суду. Примерз до криги. У Кривому Розі, поблизу річки Саксагань, ДСНСники врятували лебедя. Прибувши за викликом, рятувальники побачили, що на відстані 4 метрів від берега знаходиться птах, який, ймовірно, примерз до криги. На човні рятувальники дісталися до лебедя та доправили його до берега. У пернатого були проблеми із шиєю, і тому він не міг відлетіти. Тепер лебедем опікуються орнітологи. Велике прибирання. У Кам'янському розпочався місячник з благоустрою. Перевірити його перебіг на вулиці виїхали представники житлово-комунального департаменту міськради, а також очільник міста Андрій Білоусов. Наводять лад після зими не лише в центральних вулицях, а й в інших районах. Зокрема, на Лівому березі, в соцмісті та селищі Романковому. Працює техніка, латають дорожнє покриття, прибирають посипальну суміш з тротуарів та трамвайних колій. А також порядковують парки, зелені зони та двори. Сейчас в городе работают не только коммунальные службы, но и предприятия разных форм собственности. Кроме того, мы приступили к аварийному ямочному ремонту дорог. Наша основная задача в течение 2-3 недель полностью ликвидировать ямочность на дорогах и уже в середине апреля зайти уже с нормальным ремонтом дорог. К сожалению, сейчас еще в городе отрицательные температуры, но тем не менее мы уже работаем по всем направлениям. Створити хімічні формули власноруч, дослідити зоряне небо через телескоп і створити моделі на 3D-принтері. Тепер це все частина уроків у STEM-кабінетах та лабораторіях. Сучасне оснащення для кабінетів природничих та технічних наук отримали 80 шкіл та ліцеїв області. Серед них і 8 навчальних закладів Кам'янського. Новації на практиці бачили журналісти відкритого. Тіло було занурено, бачите, повернулося в попереднє положення. Тобто це показує, що виштовхувальна сила, яка діє на це відерце, дорівнює вазі рідини в об'ємі зануреного тіла. Не через книжки і сухі формули, на власні очі дівчата можуть бачити, як працює закон Архімеда. Хлопці ж тим часом через телескоп закріплюють знання з астрономії, а їхні друзі досліджують електричну дію між тілами. Найсучасніше обладнання – лише частина STEM-лабораторії, яка з'явилася в технічному ліцеї Кам'янського.
Розвиває їх інтелект, розвиває практичні навички, по-перше, тому що в нас фізика – це все ж таки практична наука. Ми не тільки повинні знати теорії, розв'язувати задачі, а ще повинні вміти проводити експерименти. Буде давати поштовх в майбутньому більше приділяти увагу науково-дослідницькій роботі. У технічному ліцеї, де тільки, наприклад, у 8 класі фізики 4 години на тиждень, така лабораторія – справжня знахідка. Тут є все необхідне для вивчення механіки, оптики, електрики і молекулярної фізики, а також астрономії. Алла каже, чекають уроків з нетерпінням. Ба більше, щоб побути в лабораторії, жертвують навіть перервами. Ну, чесно кажучи, це просто небо і земля, тому що зараз уроки стали набагато цікавішими. Ми стали проводити більше дослідів, що мене дуже тішить. Це дуже цікаво, цікаво спостерігати за властивостями, за тим, як поводять себе різні елементи в різних діях. Тим кабінети та лабораторії, які дозволяють краще вивчати природничі та математичні науки за допомогою новітнього оснащення – освітній тренд. Їх в подальшому облаштовуватимуть не лише у школах та ліцеях, але й в дитячих садочках. Поки що у Кам'янському 5 STEM-кабінетів та 3 лабораторії. Враховувалось при тому при виборі, які саме школи отримають ці предметні кабінети, кількість учнів. Потрібно було, щоб це було або широка паралель не менше 4 10-11 класів, або ж кількість учнів більше 600. Загалом з державної скарбниці на оснащення шкільних кабінетів Дніпропетровщини виділили понад 58 мільйонів гривень. На сьогодні STEM-кабінети та лабораторії облаштували у 80 навчальних закладах регіону. Руслана Козиряцько, Олександр Негоров, «Опен'юз», телеканал «Відкритий». Яскравими лініями через українську літературу. Сьогодні у музеї літературне Придніпров'я презентують проєкт «Лінії жіночого слова». Його мета – показати твори письменниць Придніпров'я у незвичний спосіб – через каліграфію. Це допоможе по-новому прочитати і відчути видатних авторок, кажуть організатори. Відкриють для себе по-новому 8 жіночих постатей. Загалом над лініями жіночого слова організатори працювали декілька місяців, а кожні 3 дні впродовж березня відвідувачам пропонуватимуть нову каліграфічну композицію. Важко вибрати тільки 8 постатей, а ми вибрали все ж таки 8, тому що, ну, по-перше, і 8 березня теж, по-друге, це символ нескінченності. Оскільки жінок в українській літературі Придніпров'я чимало, ми вирішили, нехай буде красива така цифра 8, яка означає, що все не закінчується, а тільки продовжується і продовжується. А ми вибирали жінок, які розкрили свій талант не тільки в літературі, а й в інших галузях. Останні ескізи, мабуть, 3 тижні зайняли, тобто зробити повністю олівцем розмітку, розмалювати, і потім кілька годин, але знову ж таки рука втомлюється. Це людина не робить, неможливо от просто сісти і за 8 годин зробити всі там умовно 8 робіт. Тобто тут покреслили, тут порозминали руку, тут помалювали, тут порозминали руку далі. Дніпро – гравітація. Дніпро претендує на титул «Велика культурна столиця України». Проєкт спрямований на підсилення іміджу Дніпра, популяризацію культурної спадщини та розвиток туризму. Зараз у переліку проєкту понад 10 заходів, однак остаточний список ініціатив ще не сформований. Він буде обговорюватися з громадськістю та доповнюватися. У ньому фестивалі, форуми, освітні та культурні програми. Подати заявку від міста мають до кінця березня. Безусловно, я думаю, что и горожане не только знают, например, и джаз на Днепре, да, это фестиваль, который известен уже, это народная филармония, то есть это проект, который известен по всему городу, это приезды как бы замечательных коллективов в разные отдаленные точки. Это вечер пирса, это молодой проект. По-перше, культурна столиця отримує гроші. Це 20 мільйонів гривень на реалізацію цих проєктів, які входять до так званого портфелю ініціатив. Але головніше не гроші, а визнання, а можливість залучити сюди туристів, можливість от почати розкручувати місто як туристичну столицю нашої країни. Медалей вибороли спортсмени Дніпропетровщини на чемпіонаті України з черлідингу. Змагання проходило в Запоріжжі і зібрали 1500 спортсменів з 11 областей України. Дніпро представляли 2 команди. Клубу «Ексклюзив» вдалося отримати 14 нагород, 9 золотих, 3 срібні та 2 бронзові медалі. А 12 медалей різного гатунку завоював клуб «Голдвей».
На цьому це все. Бажаю, щоб п'ятниця була сповнена вдалими обставинами, яскравими успіхами та приємними сюрпризами. Нагадую, що більше інформації ви зможете прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах і на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим та хай щастить!